серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що ви з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 години з вами працюю я, Анастасія Наріцина. Як завжди, закликаю вас долучатися до нашого YouTube-каналу. Знаходьте 24-й, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а також поширюйте наші відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і сьогодні 705-й день війни, день нашого з вами спротиву російським окупантам. І ви знаєте, щодня здається, що ось-ось і ще трішечки і буде наша перемога, але, на жаль, ні. Тому що ворог, на жаль, він сильний, так? Ми не можемо говорити про те, що там воюють одні чмобіки і таке подібне, але для того, аби їх якось долати, ми маємо всі разом із вами працювати ось тут в тилу, допомагати воїнам, які на передовій, і допомагати їм не тільки морально підтримувати, але, звісно, і фінансово. Тому я закликаю вас долучитися до збору, який відкрив наш колега, наш ведучий Арсен Симбалюк. Він збирає на 2 мавіки 3Т для 67-ї бригади. Ну, і тут важливо, щоб хлопці могли бачити окупантів як вдень, так і вночі. Чому кажу, що вночі? Тому що ці мавіки, вони з тепловізорами, і тому це допоможе окупантів гатити навіть вночі. Тому давайте допоможемо. Потрібно зібрати 440 тисяч гривень. Вже половину зібрали, тому долучайтеся, будь ласка, до зборів. Хто чим може, задонатьте. Ну і будемо з вами знати, що кожен з нас долучився до того, аби там знищити російську техніку чи знищити російського окупанта, ну і взагалі зробити багато проблем російській армії. Тому не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну і, друзі, хочу з вами, зокрема, поговорити про таку не зовсім актуальну тему, але насамперед дуже важливу. Це про мобілізацію в нашій державі. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю німецькому телеканалу ARD, під час якого заявив про неприпустимість силових методів з боку ТЦК. Він також назвав чисельність української армії, а також говорив про загрозу Третьої світової війни. Але от що саме стосується мобілізації? Всі ми знаємо, що зараз народні депутати працюють над великим законопроектом, це внесення змін до мобілізації. І ось Зеленський сказав, що попросив військових та нардепів, щоб у новому законопроекті про мобілізацію унеможливлювалися ці шанси ТЦК ходити по вулицях, чи то ходити, можливо, по автобусах, як інколи з'являється відео в мережі. І за словами президента, випадки, коли чоловіків призовного віку забирають на вулицях із застосуванням сили, є абсолютно неправильними. Дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів, тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування діджитал формату. І немає питань вирішити це питання сучасно. Ось те, що сказав наш президент Зеленський, це доказ того, що влада бачить такі випадки. Влада теж дивиться те, що відбувається. Вони про це знають, вони намагаються це якось вирішити цю проблему, бо це дійсно проблема. Але знаєте, що хочу додати? Я спілкувалася на днях із одним військовослужбовцем, який безпосередньо і також відповідає за мобілізацію. І він говорив, що насправді в таких випадках, коли іде силовий примус, так, з боку ТСК до наших чоловіків, то тут треба розбиратися в кожній ситуації. Бо багато випадків, коли ми бачимо, що там десь когось на вулиці пов'язали, чи щось, чи там закинули десь в автівку і відвезли, інколи це буває так, що більшість із цих чоловіків, це просто вони самовільно залишили військову частину. І, відповідно, іншими методами ти ніяк його не знайдеш, бо він є ухилянтом. Так само інші чоловіки, які за весь час повномасштабного вторгнення ні разу не прийшли до ТЦК, аби перевірити свої дані, оновити дані, чи то стати на облік. Відповідно, що іншими методами їх там не можуть знайти, і таким чином їх намагаються хоч якось в примусовому характері відвести перевести до ТЦК. Але це не означає, що якщо їх одразу забирають ось так на вулицях, то їх відправляють там на навчання і потім на фронт. Різні випадки бувають, знаєте, буває й таке, але тут потрібно у кожному цьому моменті розбиратися, кожен із них висвітлювати окремо. Тут ще питання до наших відомств, які цим займаються, чому вони не оприлюднюють так ось такі новини, коли там дійсно людина ухиляється від служби, чи то втекла, і її знайшли саме десь там на вулиці чи в автобусі. Але крім того, президент зауважив, що в моменті мобілізації військовослужбовців зараз дуже важлива і демобілізація, бо багато хто відвоював багато днів на фронті. Є люди, які 700 днів на полі бою. Зеленський каже, я їм дуже вдячний за захист нашої держави, як і кожен українець, але вдячності замало від суспільства. Треба справедливої ротації, треба давати широкі відпустки. Грошима все перекрити не можна. Хоча заробітні плати високі, але тим не менш потрібна справедливість у цьому напрямку. Також глава держави акцентував, що очікує від військових закону про справедливу мобілізацію, щоб це був комплексний, справедливий законопроєкт. Дуже активно у нас обговорюють чоловіків, які призовного віку, але виїхали за кордон. То президент також на цьому акцентував, і він зазначив, що хотів би, аби чоловіки призовного віку повернулися в Україну. Ми б хотіли, щоб люди, які виїхали поза законом України, які мобілізаційного віку, щоб вони були в Україні. І питання не в тому, знов-таки підтверджую, питання не в тому, що вони всі повинні бути на фронті. У нас велика армія. Питання в справедливості. Ці люди повинні сплачувати податки. Тому що ці гроші ми потім віддаємо нашим військовим, нашим солдатам. Очевидно, що більшість людей, вони бояться мобілізації, так, вони розповідають про ТЦК на вулицях, говорять про те, що пішли там діти депутатів чи ті народні депутати воювати, але мало хто говорить про добровольців та працюючу систему рекрутингу. Вона дійсно працююча, бо за допомогою цієї нової системи рекрутингу у Збройних силах України з осені 2023 року вже десятки тисяч українців та українок подали свої резюме на вакансії в українській армії. Головний результат – це те, що у Збройні сили України приходять дійсно мотивовані люди, які служитимуть там, де вони хочуть. Про це в інтерв'ю «Армія.Інформ» розповів уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бажевець. І він додав, що Міноборони працює зараз над тим, аби налаштувати весь процес працевлаштування максимально ефективно, щоб кожен кандидат, залежно від фаху, віку, досвіду, мотивації, бажання потрапив саме на ту посаду, яка йому дійсно підходить. І представник Міністерства оборони також пояснив покроково, як має відбуватися процес рекрутингу до Збройних сил України. Тож, якщо ви зацікавилися, якщо ви дійсно відважна людина, і не просто відважна, а та людина, яка прагне захистити нашу державу і виконати свій конституційний обов'язок, то ось вам зараз також озвучу цю коротку інструкцію, бо насправді це дійсно працююча система. У нас навіть колега із 24-го каналу, фахівець ІТ, він от за допомогою системи рекрутингу пішов добровольцем у армію. Це все завдяки тому, що він дізнався про цю систему зі ЗМІ, читали десь в інтернеті, а потім виявилося на практиці, що воно дійсно працює. Що взагалі потрібно? Людина приходить до агенції, спілкується з рекрутером, отримує інформацію, або ж можна знайти на сайті LobbyX відповідну до вашого фаху вакансію. Якщо все складається, вам все сподобалося, вам підходить, то кандидат уже на місці може визначитися з частиною і посадою, далі отримати пакет документів для ТЦК та СП, щоб там оформитися за всіма процедурами. Рекрутер супроводжує людину на всіх етапах, відповідає за неї, тримає зв'язок з ТЦК. А далі можливі два варіанти. Перший – це з ТЦК кандидат направляється до навчального центру і проходить базову загальновійськову підготовку. І друге – одразу потрапляє до частини, яка у письмовій формі гарантує, що вона навчить цю людину. Звичайно, є ще один момент – підготовка. Якщо людина потрапляє в неякісну систему базової підготовки, то вже на цьому етапі демотивується. Тому нині Міністерство оборони вживає заходи і витрачає зусилля для того, щоб вплинути на ці процеси, щоб разом з Генеральним штабом забезпечити максимально якісну базову підготовку людей. От, щоб такі випадки мінімізувати та й взагалі їх прибрати, нині Міністерство оборони України проводить незапланові перевірки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також і складів з продуктами в військових частинах. Фіксується багато порушень, зазначають в Міністерстві оборони. Про результати перевірок повідомив у Facebook міністр оборони Умєров, і він зазначив, що було виявлено непоставку продовольства на понад 50 мільйонів гривень. І так само, за його словами, команда Міноборони працює над системним виправленням недоліків, виявлених у ТЦК та СП. Ну, бо вони дійсно є, і влада цього не приховує. Вони також, бачите, про це говорять і кажуть, що проводять перевірки для того, аби це все мінімізувати. З приводу нашого колеги, про якого я згадувала, то... От дійсно, він за допомогою сайту LobbyX знайшов собі ту вакансію, яка йому сподобалася, яка підходить по його здібностях, те, що він вміє робити. І, відповідно, він на цю заявку, подав заявку, йому потім зателефонували, далі вже відбувалися зустрічі. І, відповідно, йому гарантують саме йти на ту посаду, яку він обрав. Чи то це може бути якась цивільна посада, чи може бути військова. Ну, тобто, все, що вам підходить, все, що ви вмієте робити. Ну і нині у Збройних силах України зазначили, які фахівці їм найбільше потрібні в армії, то ось командування сухопутних військ говорить, що нині масова підготовка в сухопутних військах – це саме підготовка піхотинця, але водночас дуже важливі – це безпілотники, танкісти, артилеристи, мінометники тощо. Ну, тобто, знаєте, на будь-який колір, як то кажуть, ви можете знайти собі все, що ви забажаєте і все, що захочете. Тому, будь ласка, не варто боятися. Я розумію, що бувають різні випадки від знайомих, від чи то якесь сарафанне радіо, але це не означає, що це 100% так відбувається. Ні. У більшості випадків відбувається все нормально, відповідно до чинного законодавства і ось в таких процесах, про які я вам щойно розповіла. Тому, будь ласка, долучайтеся до Сил оборони, підтримуйте нашу армію, ну і давайте здолаємо ворога разом. Ну а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру гостя. Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, з нами на зв'язку. Игорь Александрович, здравствуйте, рада приветствовать. Здравствуйте, взаимно. Тут в ЦИК российском сообщают, что Путина зарегистрировали кандидатом на так называемые президентские выборы. И, знаете, было интересно посмотреть, как это все происходило. Единогласно проголосовали. Но, кроме этого, что интересно, что у Путина есть даже так называемые конкуренты, поскольку диктатор стал четвертым кандидатом. Вот как вы считаете, почему это Путин не первый, кого зарегистрировали? Ну и тут еще всплывает Надеждин, да? Как вы думаете, его ли зарегистрируют? Ну, это два вопроса разных. На один из них очень легко ответить. Дело в том, что те кандидаты, которых зарегистрировали первыми, это люди, которые шли от парламентских партий. Это вот человек от ЛДПР. Это человек, который известен по псевдониму Зайчутка, фамилия его Слуцкий. Это Харитонов, значит, НКВДшник, КГБшник от КПРФ. Ну и представитель новых людей, так называемых, Даванков. То есть это вот трое, которые шли без сбора подписей. Поэтому их, конечно, зарегистрировали первых. Тут деваться некуда. От парламентских партий человек идет сразу, безоговорочно. Тут достаточно просто документы от партии подать, и все. Поэтому они первые трое. Ну, а Путин, поскольку он шел как якобы самовыдвиженец, собирал подписи, поэтому он вот оказался четвертым. Так что здесь как раз очень простой расклад. Что касается Надеждина, то все гораздо сложнее. И я думаю, что никто сейчас ответственно не может сказать, зарегистрируют его или нет. Потому что на самом деле понятно, что это была, безусловно, история, согласованная с Кремлем. Но сейчас уже то достаточно буйная его кампания, когда, в общем, возникают вот эти вот очереди с подписями за Надеждина, когда фактически вся российская оппозиция сплотилась вокруг него. то, в общем-то, понятно, что эта компания может выйти из-под контроля. Ну, в какой-то степени. Там, понятно, без фатальных последствий. Ничего страшного, конечно, для Кремля не произойдет, но это может оказаться некой вот такой вот шумихой, которая Кремлю не нужна. Поэтому ясно, что Кириенко, когда организовывал вот эту вот историю с Надеждиным, он рассчитывал, что Надеждин там наберет свои 3-4%, ему можно будет вообще поставить 1%. Это будет показателем того, что против войны в России 1% населения. Ну а результат оказался несколько иной, поскольку это единственный человек, который в ходе этого мероприятия говорит, что он против войны, то, в общем-то, и довольно большое количество россиян, которые против войны, безусловно, против всей этой истории с войной, с террористической акцией против Украины, и не имеют возможности, 2 года люди не имели возможности ничего сказать, потому что за слова против войны очень длительные сроки. Вот сейчас они, что называется, все ринулись в поддержку Надеждина. И здесь действительно могут быть совершенно непредсказуемые результаты. Если Надеждина допустить до выборов, то он может набрать довольно много. И мало того, в процессе, если, так сказать, его допустить до дебатов, то тут какие-то вещи он может сказать и в эфире, что будет, в общем, не очень приятно. Поэтому я полагаю, что вероятность того, что его снимут, она довольно велика. Но если нет, значит, ну как-то так проведут эту кампанию, дадут ему там, условно говоря, 3-4%, ну и опять-таки будет реализован тот первоначальный план Кремля, который изначально задумывался для того, чтобы показать, что антивоенное настроение в России крайне незначительное. Но еще раз подчеркиваю, у меня все-таки такое ощущение, что, скорее всего, его не допустят до, собственно говоря, дебатов, до участия в этом мероприятии, потому что все-таки слишком большой ажиотаж, слишком большая поддержка. Очень интересный фактор Надеждина, потому что мы вспоминаем, тут в России людей сажают за ценники, да, где антивоенные лозунги, а тут Надеждин выходит даже на федеральные каналы и критикует власть, говорит, что войну не нужно было вообще начинать, но все-таки он еще как-то не в тюрьме и вообще может продолжать свою деятельность. А может ли быть так, что вот этими очередями за Надеждина Кремль прощупывает антивоенные настроения, чтобы понимать, что делать ему дальше? Вы знаете, эта шутка слишком тонкая для нашего цирка, это маловероятно. Я думаю, что я все-таки склоняюсь к тому, что это был непрогнозируемый эффект. Кремль не ожидал такой поддержки. В общем-то, я думаю, что нет. Я думаю, что такого рода зондаж – это слишком неприятная история. Я думаю, что, скорее всего, просто это была ошибка, это был просчет. И сейчас уже, так сказать, ну, я так думаю, что сейчас судорожно принимают решение, что с этим делать. То ли так сказать, просто-напросто взять и не зарегистрировать, что очень легко делается. То есть просто все там, любое количество подписей может быть признано недействительными, это элементарная вещь. Вот, можно, глядя в глаза человеку, сказать, что это не ваша подпись, и там можно сколько угодно убеждать, бесполезно. Вот, поэтому я думаю, что вероятность того, что все-таки его не зарегистрируют, довольно велика. А есть ли опасность для этих людей, которые оставляли подписи за Надеждина? Могут ли к ним потом прийти и вот, не знаю, там проводить обыски, что-то узнавать, как они против войны или и почему? Вы знаете, я думаю, что это маловероятно. Тут, понимаете, все-таки Надеждин... Я понимаю, что от российской власти можно сдать чего угодно, и могут, что называется, докопаться к столбу и вообще за любое слово посадить в тюрьму. Но я полагаю, что все-таки вот сам факт постановки этой подписи недостаточен для того, чтобы были какие-то неприятности у человека. Ну, так взять на заметку, негласно, может быть. Я думаю, что могут быть взяты на заметку штабы Надеждина. Они созданы, насколько я понимаю, в 65 субъектах Российской Федерации. Вот активистов могут взять на заметку. И самое главное, что в том случае, если Надеждина не зарегистрируют, а еще раз я подчеркиваю, что вероятность такая довольно велика, то есть возможность, тоже есть какая-то вероятность того, что люди будут выходить с протестами. Вряд ли эти протесты будут очень массовыми. Более того, я уверен, что сам Надеждин будет призывать всех смириться. И в этом я точно уверен, что он не будет поддерживать какой-то протест в свою защиту. Но я думаю, что вот если кто-то будет выходить с протестами против несправедливости на выборах, вот здесь вот по полной программе им достанутся и дубинки, и автозаки, и тюремные сроки. Здесь будет все, как они любят. Разведка Великобритании сообщает о том, что за последние 6 месяцев удвоилась статистика поджогов военкоматов в РФ. И они пишут о том, что россияне якобы не доверяют обещаниям Путина не проводить мобилизацию после этих так называемых выборов. Мы часто говорим, что Путин, скорее всего, объявит эту новую волну мобилизации и еще тысячи россиян отправит мясом на войну. А это уже в России начинает тоже до кого-то доходить. И что это им даст? Знаете, я не уверен в том, что Путину для того, чтобы ввести мобилизацию, нужно ее объявлять. Она сейчас идет ползучая. То есть, на самом деле, ну, скажем, то, что называется массовая мобилизация, это маловероятно, потому что просто мобилизационных ресурсов не хватит. То есть, не хватит, так сказать, вооружений, не хватит, самое главное, офицеров и сержантов, которым надо. То есть, если брать общий мобилизационный резерв, то там миллионы людей. И вот на это, конечно, не хватит ресурсов, этого не будет. Ну, а какие-нибудь там, например, 300 тысяч, я думаю, что так или иначе, без всякого объявления мобилизации смогут набрать. Так что вот это будет вот таким, мне представляется, что это будет таким ползучим порядком. Тем более, что, в общем-то, особой необходимости для этого, ну, вот я сейчас лично не вижу. То есть, на самом деле, я думаю, что это будет вот такая вот ползучая мобилизация в пределах там... Вот на сегодняшний момент свыше 600 тысяч на фронте с оккупационной армии. Ну, там, условно говоря, довести ее до 800 тысяч, может быть. Но насколько я не уверен в том, что будет какая-то скачкообразное увеличение этой цифры. В Госдуму РФ внесли законопроект, который позволит конфисковать имущество у осужденных по статьям о военных фейках, так называемых, да, то есть для тех людей, которые говорят правду, которые критикуют Путина и войну. И в свое время мы помним, как Сталин, да, отправлял людей в ГУЛАГ за 3 колоска пшеницы. И сейчас, по сути, российский диктатор делает то же самое. И вступил он на сталинский путь. Как вы думаете, к чему может привести вот это ужесточение репрессий в России? И что они могут еще отобрать у россиян? Ну, собственно, все, что нужно, уже отобрали. В основном, надо сказать, что все-таки... В основном это удары, об этом говорили организаторы этого мероприятия в Государственной Думе. Это в основном нацелено на релокантов, то есть на тех людей, которые, значит, уехали и которые осуждаются заочно. И вот как раз целый ряд депутатов, которые были инициаторами, которые были спикерами этого законопроекта, в частности, известный уголовник-отравитель, депутат Луговой, он говорил о том, что их не устраивает то, что кто-то из уехавших, значит, критикует Россию, находясь за рубежом, и имеет возможность использовать имущество, оставшееся в России, для того, чтобы продолжать существовать за границей. Ну, например, сдает квартиру, которая осталась у него в Москве или где-то в другом городе. И вот для того, чтобы, как выразился вот этот вот уголовник-депутат Луговой, для того, чтобы релоканты и противники власти подохли с голоду за границей, вот как раз предполагается отъем имущества. Так что это в основном, как мне кажется, все-таки будет работать для тех, кто уехал, осужден заочно, а таких немало. Вот, поэтому какой результат будет? Ну, во-первых, конечно, усиление страха. Вот, управление с помощью страха – это классика жанра. И второе – это окончательный разрыв с Россией у тех, кто уехал. То есть создать ситуацию, когда возвращаться будет некуда. То есть сжечь, то есть для людей создать ситуацию выжженного поля вместо Родины, вместо России. Ну, это на самом деле, я думаю, что будет иметь определенные последствия. Люди, которые еще думали о том, возвращаться или нет, они сейчас будут понимать, что возвращаться некуда, незачем и некому. Тут вот помощник Путина Ушаков сообщает сейчас, что Путин планирует визит в Турцию в феврале, и украинская тематика будет одной из основных на переговорах. Что имеется в виду по поводу украинской тематики? Если же вот Нарышкин выступал, да, на днях, и он говорил, что мириться с Украиной и садиться за стол переговоров никто не собирается. Вы знаете, ну это бесконечные попытки большого количества руководителей зарубежных стран, в частности, вот у Эрдогана постоянно какая-то мания попытаться стать миротворцем, попытаться стать посредником в переговорах между Россией и Украиной. Ну, это явное такое желание, так сказать, нажить политический капитал, потому что я думаю, что все-таки Эрдоган, будучи опытным политиком, понимает прекрасно, что никакого шанса устроить переговоры с любым посредником между Россией и Украиной не существует. Я думаю, что это вот опять-таки вот такие иллюзорные разговоры. Ну, и кроме всего прочего, я думаю, что у Турции и у России достаточно других тем, связанных с экономикой, с торговлей и так далее. Вот, поэтому вот эта вот украинская тема, мне кажется, это ну, просто такой пиар, это пиар-прикрытие. Ни малейших сомнений нет в том, что никаких шансов на то, чтобы усадить за стол переговоров там не только Путина с Зеленским, это вообще фантастика, но даже каких-то представителей более низкого уровня, вот, мне представляется, что никаких шансов на это просто не существует ни у кого, кто бы за это ни взялся. Вот я вспоминала Нарышкина, его интервью, то действительно он заявил о том, что Кремль не заинтересован ни в каком урегулировании войны против Украины, кроме полного его разрушения. И также он сказал о том, что Россия находится в постоянных попытках оправдать долгосрочные, дорогостоящие военные усилия перед внутренней аудиторией. Это говорит уже Институт изучения войны, что именно имел в виду Нарышкин. А действительно ли вот такими интервью россиян готовят к такой длительной войне, и то, что Нарышкина выпустили в люди, и о чем это свидетельствует? Ну, что касается того, куда кто выпустил Нарышкина, это, в общем, факт его биографии. Мало о чем это может свидетельствовать, а суть заключается в том, что действительно существует вот такая, на самом деле, Путин об этом говорил, Путин готовит Россию и, собственно говоря, уже, можно сказать, подготовил Россию к войне, которая имеет начало. Ну, можно считать, что большая война, вообще война началась в 2014 году, но большая война началась, соответственно, 24 февраля 2022 года, но окончание этой войны вообще, в принципе, для Путина не просматривается. Я думаю, что Путин рассчитывает воевать до конца своей жизни. То есть опция прекращения войны, видимо, все-таки исключается. Игорь Александрович, хочу с вами еще обсудить вот эту новость с инженером российским, да, который застрелился, когда его ракета попала в дом в Харькове, где жила его бабушка. Вот как вы думаете, это вообще правдивая история и о чем она говорит? Ну, у меня нет какого-то эксклюзива, чтобы можно было проверить. Но мне представляется, это вполне реальная вещь, потому что на самом деле для многих нормальных людей, которые работают в ВПК, вот такая история, она может стать катастрофической. Вообще наличие совести, оно все-таки у целого ряда людей, которые работают в ВПК, вполне возможно. И здесь действительно это страшная история, когда человека уничтожила ракета, изготовленные внуком. Это действительно может заставить человека как-то по-другому посмотреть на собственную жизнь. Так что я не исключаю возможность такой истории. Да, но тут просто интересно, что его зацепило то, что это была родная бабушка, да, то, что другие бабушки, другие люди гибнут, это никого не волнует, но и тоже. Они же производят эти ракеты, они же знают, для чего эти ракеты. Ну, знаете, это же ну, все-таки уровень эмпатии различен по отношению к абстрактным людям, когда ты не знаешь значит, на кого это упадет. А другое дело, когда это родной человек. Согласитесь, для людей все-таки есть разница между родными, близкими и абстрактными какими-то людьми, которых никогда не видишь. Я в данном случае не оправдываю тех, кто готовит смертоносные изделия для украинцев. В данном случае это понятно, что эти люди нравственно ущербны. Но все-таки разница между какими-то безликими абстрактными людьми, которые погибают в результате, об этом могут даже и не думать люди, которые готовят это оружие. А другое дело, когда есть факт, что погиб близкий человек. Здесь это, для меня эта разница очевидна. Еще раз подчеркиваю, при том, что, конечно, для людей, которые готовят оружие для оккупантов, в общем-то, понятно, что у них какие-то изначальные изъяны в каком-то, так сказать, в нормативной регуляции. То есть это более-менее очевидно. Но и у таких людей просыпается совесть. Игорь Александрович, огромное спасибо вам за разговор и за то, что вы нашли время для нашего эфира. Нагадаю, що Ігор Яковенко, російський опозиційний журналіст, був щойно із нами на зв'язку. Ну і, друзі, додам інформацію, що Путін у лютому відвідає Туреччину. Тема українського врегулювання буде однією з ключових на переговорах з Ердоганом. Повідомив про це помічник диктатора Юрій Ушаков. Він додав, що Москва нібито дуже хоче до переговорів, але от тільки Київ не хоче, і взагалі в усьому завжди винен Київ. Про це та не тільки. Ми зараз поговоримо з нашим гостем. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, рада вітати. Слава Україні! Вітаю, студія. Героям слава. Я розпочала з такої актуальної інформації, бо от буквально щойно стало відомо, чому Путін зібрався до Туреччини говорити начебто про Україну. А як ви гадаєте, тут насправді сам Путін зацікавлений у цих переговорах? Чи тут все-таки більшу роль відіграє саме Ердоган? Бо ми знаємо, що він полюбляє бути таким посередником. Неодноразово він заявляв про те, що варто Україні домовлятися, і він готовий в цьому допомогти. Дійсно, вже кілька днів, як шириться інфопростором власна інформація про те, що Володимир Путін нібито планує відвідати Туреччину. Я думаю, що це відбудеться найближчим часом. Треба враховувати той факт, що якщо минулого року все ж таки Ердоган відвідував Росію, хоча і перед тим планувалося, що саме Путін буде гостем в Анкарі, то все ж таки цьогоріч мабуть, має бути, скажімо так, візит у відповідь уже на території Туреччини, де, власне, і сторони обговоритимуть найбільш такі нагальні питання. Хоча, на мій погляд, все ж таки українське питання навряд чи буде стояти найбільш головним, а все ж таки буде приділено увагу двосторонній співпраці між Росією та Туреччиною, і особливо в контексті можливого, скажімо так, подальшого розширення цієї співпраці. І варто розуміти, що Туреччина від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона відігравала і продовжує це робити такою собі роль податкової, перепрошую, бізнесової гавані для Росії. Також тут і варто враховувати туристичну сферу, і енергетичну, і тому, скажімо так, я думаю, що тут буде дуже багато приділено саме цьому увагу. Також потрібно враховувати той факт, що Росія також вкладає в кошти в різного роду інфраструктурні об'єкти на території Туреччини, враховуючи також і будівництво атомної електростанції, тому і там, напевно, будуть якісь обмін думками. А ось українське питання, воно фігуруватиме, але тут варто розуміти, що вочевидь найближчим часом навряд чи можна буде знайти якусь необхідну матрицю, особливо для Володимира Путіна, який заявляє, що і надалі продовжитиме агресію проти України, поки не буде досягнуто тих чи інших цілей. Тож, так, можливо, і Ердоган в майбутньому зіграє роль своєрідного посередника, але, скажімо так, мені вбачається, що все-таки цю роль можуть передати інші держави, враховуючи, що все ж таки Туреччина, вона, скажімо, є специфічним гравцем в цьому контексті, і вона не змогла в повній мірі виконати, наприклад, роль щодо продовження зернової угоди по можливості розблокування Чорного моря, і, можливо, все ж таки будуть шукатися інші країни, які могли б цьому допомогти. Можливо, навіть та сама Швейцарія, а можливо і країни Близького Сходу, наприклад, такі як Саудівська Аравія. Тож, скоріше всього, все-таки там будуть більше приділено уваги співпраці між Москвою та Анкарою, аніж саме Україна буде там в топі обговорюваних тем. Хоча, знову ж таки, не виключається, що будуть якісь міркування щодо можливості, скажімо так, щоб Туреччина відігравала роль на міжнародних аренах, де вона могла би, власне, пересікатися з українською стороною, і там був би обмін думками. В цьому контексті, так, можливо, Туреччина і може відігравати роль своєрідного медіатора чи посередника, але я б не робив би ставки, що найближчим часом будуть якісь зроблені зустрічі чи на території Туреччини, чи на території інших країн, де Туреччина була б задіяною. Я б не поспішав би з цим, а радше все-таки тут Росія воліє через цю країну, власне, проштовхувати свої інтереси. Ну, зокрема, і це може бути і контекст обходу міжнародних санкцій. І, власне, як і зазначив, Туреччина відіграє в цьому немаловагому роль. Тож, так, потрібно спостерігати, власне, за цим візитом і, власне, аналізувати, що ж було сказано. Але, знову ж таки, я б не акцентував би увагу саме на українському питанні, враховуючи те, що навряд чи воно буде аж надто широко обговорюватись, ну, принаймні, у публічній площині. Можливо, кулуарно там, звичайно, якісь будуть, ну, цього це неможливо обминути, враховуючи, що Туреччина, вона є країною, яка фактично через море межує з нашою державою, і також вона багато, скажімо, приймає участі в можливості, щоб все-таки ситуація відрегулювалася, але тут варто враховувати різні ці аспекти, тому от мої міркування поки що такі з цього питання. Про інший важливий візит. Сьогодні до Ужгорода зі своєю командою прибув міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, і зустрівся він вже із керівником Офісу президента Єрмаком, а також із міністром закордонних справ України Кулебою. Ось тут ми просто бачимо, що напередодні був візит Фіцо, також зустрічалися вони на Закарпатті, і схоже, що Україна перейшла до такої якоїсь гнучкішої політики у відносинах з, так скажімо, проблемними країнами. Чи можна сказати, що Київ і справді готовий йти на якісь поступки, став таким більш гнучким до цих держав? І що нам очікувати, що може наша держава запропонувати, до прикладу, тій самій Угорщині, щоб вона не блокувала пакети допомоги, ну і взагалі важливі рішення для України? Ну, варто розуміти, що, швидше за все, Україна не робить якісь поступки певні. Вона просто йде на компроміси з такими проблемними урядами, які є в Угорщині та у Словаччині. Бачимо, що візит Роберта Фіцо до Ужгорода показав позитивні результати. Було підписано заяву, яка дійсно обнадіює, що все ж таки ця країна не чинитиме таких перешкод, про які, власне, Фіцо та інші урядовці Словаччини заявляли напередодні тієї зустрічі. А ось з Угорщиною, ну, тут питання, скажімо, більш складніше, враховуючи, що все ж таки відносини між нашими країнами вже доволі таки тривалий час перебувають у напрузі, і варто тут розуміти, що уряд Віктора Орбана всіляко тисне на Київ і на наших партнерів щодо тих чи інших питань. Ну, зокрема, щодо прав угорської національної меншини, яка проживає на території Закарпаття, і, власне, тут не один із спис було зломано. Але, враховуючи те, що все ж таки Київ багато чого зробив в цьому напрямку, зокрема і в законодавчій сфері, думаю, що це повинно вже врешті-решт влаштувати угорську сторону. І я думаю, що це також стало підґрунтям того, що все-таки цей візит міністра закордонних справ Петера Сіярто відбувся. Ну, а також сподіваємося, що відбудеться зустріч прем'єр-міністра міністра Угорщини Віктора Орбана з президентом України Володимиром Зеленським. Я думаю, що вона і є найбільш таким важливим етапом для покращення відносин між нашими країнами. Ну, але щодо інших можливих сфер, в яких ми можемо співпрацювати, ну, звичайно, тут варто розуміти, що все-таки ми країни, які знаходимося поряд, ми торгуємо, власне, обмінюємося, власне, різними можливими сферами співпраці. І, вочевидь, тут може фігурувати енергетична сфера і тому подібне. Ну, скажімо так, є багато аспектів, щодо чого ми можемо знайти порозуміння. З великою вірогідністю тут також ми не зможемо зараз мати всю повноту картини, враховуючи, що багато чого може бути сказано в кулуарах. Але ось уже під час зустрічів Володимира Зеленського та Віктора Орбана, там тоді вже можуть бути і більш важливі деталі щодо майбутньої співпраці між країнами. Наразі ж нам важливо, щоб на саміті, який відбудеться 1 лютого на саміті Європейського Союзу, щоб Україна отримала пакет допомоги від наших європейських партнерів. Я думаю, що це буде головна тема обговорення. І вже багато позитивних сигналів, що Будапешт розблокує і не буде, власне, витувати цей пакет допомоги для України. Ну, а в подальшому, ну, все залежить від сторін. Сподіваємося, що якісь такі от деструктивні вкиди в інформаційний простір, який ми бачили цими днями, зокрема, і в контексті можливої анексії Закарпаття, ну це все буде лише, скажімо, заяви маргінальних політиків, які воліють спекулювати на різних таких питаннях. І все ж таки сторони підуть на конструктив, і ми побачимо вже набагато кращу і якіснішу співпрацю між Україною та Угорщиною. Ну от з приводу того, що можуть розблокувати цей пакет у 50 мільярдів євро, зараз дивлюся, що і радник Орбана говорить, що Угорщина висунула якісь умови для Європейського Союзу для того, аби вона могла погодити цей пакет допомоги. Але які це умови? Немає ніяких даних. Але загалом про допомогу. Ну, якщо все-таки 50 мільярдів євро від Європейського Союзу буде, то багато хто говорить, що їх нам недостатньо, що нам потрібна допомога від Сполучених Штатів Америки, а там також її блокують. І з'явилася цікава інформація у CNN, що начебто Трамп навмисно закликав республіканців зірвати цю угоду, бо він начебто хоче провести передвиборчу кампанію саме на цих гаслах і не хоче, аби Байден отримав перемогу у цій сфері замість нього. Чи дійсно є загроза блокування цього пакету аж до самих виборів у Сполучених Штатах? І у Трампа таке популістичне бажання допомогти Україні? Чи як це можна описати? Ну, дійсно, політики-республіканці поставили свою підтримку додаткового фінансування військової допомоги Україні, а також Ізраїлю та Тайваню в залежність від домовленості щодо врегулювання ситуації на кордоні. І, вочевидь, Дональд Трамп воліє на цьому спекулювати, щоб дійсно будувати свою кампанію саме на оцих міграційних питаннях. І вже неодноразово заявляли ті чи інші конгресмени, і, до речі, з обох партій, що це питання ще не є остаточно вирішеним. І, вочевидь, хоч і кажуть, що, можливо, найближчим часом з'явиться текст цієї угоди, але поки що говорити зарано, чи все ж таки сторони домовляться. Дуже багато говориться про те, що Дональд Трамп дійсно лобіює, власне, проти прийняття прикордонних реформ, оскільки, власне, і має намір зробити міграційну кризу головним пунктом своєї виборчої кампанії. Дуже багато говориться про те, що мають місце тиск на таких республіканців, важковиків, як спікер Палати представників Джонсон, який, скажімо, намагається лавірувати між різними політичними колами, але тим не менше не виключається, що саме Палата представників може стати причиною провалу, власне, цих намагань надати Україні ці кошти. Є сподівання, що все ж таки буде знайдено компроміс, а також те, що все ж таки цей пакет є не лише допомогою Україні, а й згаданими мною Ізраїлю та Тайваню, де дуже важливо, щоб вони отримали кошти. Але, тим не менше, ми повинні розуміти, що навіть якщо ця допомога буде надана, то надалі дійсно дуже буде багато таких от суперечливих сигналів з боку Вашингтону, поки, власне, не відбудуться вибори в листопаді місяці. Більше того, тут варто розуміти, що Сполучені Штати ще повинні, власне, закумулювати всі свої можливості для того, щоб все ж таки можна було об'єднатися навколо допомоги Україні, адже якщо цього не зробити зараз у Конгресі, фактично можна забути про підписання можливої угоди про гарантії безпеки Україні, а це, я нагадаю, має відбутися найближчим часом з огляду на те, що вже почали країни-підписанти Вільнюської декларації укладати такі угоди, вже це було зроблено з боку Великої Британії. В лютому, можливо, буде це зроблено під час візиту президента Франції Мануеля Макрона. Ну, власне, також Франція доєднається. Ну і, можливо, і інші країни найближчим часом. А ось якщо Сполучені Штати не передадуть нам допомогу, не проголосують за неї, відповідно, вони будуть вимушені, скажімо, в цьому контексті відступити. І тоді до, скажімо, умовного саміту НАТО у Вашингтоні саме Америка буде країною, яка не матиме такої угоди. Тож фактично зараз дуже багато чого стоїть на кону. Дуже важливо, щоб американські політики розуміли, що якщо Україні не допомогти, відповідно, фактично Америка ставить себе у вразливе становище на міжнародній арені і фактично може змінитися вся парадигма, яка мала місце до, скажімо, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І тоді вже говорити про те, що Сполучені Штати можуть відіграти роль країни-гегемона, яка здатна, скажімо, просувати демократичні цінності в світі, це фактично воно буде нівельовою. І, відповідно, такі країни, як Росія, Китай, а також такі режими, як північно-корейські чи іранські, вони надалі просуватимуть свою міжнародну адженду і, відповідно, світ матиме найбільш негативні наслідки, які можна уявити, мабуть, ще з часів холодної війни, якщо і не більш, скажімо, таких страшних епох, коли, власне, доля людства вирішувалася, ну, буквально на очах. Тому і зараз відбуваються ці процеси, і дуже сумно, що американський політикум все ще, уже фактично майже півроку, все ще сперечається про цей пакет допомоги, і став він заручником нікого іншого, як Дональда Трампа, якого ще зовсім нещодавно всі вважали політичним ізгоєм, а зараз уже так готуються до його другого пришестя, що навіть готові пожертвувати інтересами своїх союзників, а отже і інтересами Сполучених Штатів на міжнародній арені як таких. Пане Станіславе, дуже вам дякую за ґрунтовні пояснення. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був щойно із нами на зв'язку. Зараз, друзі, ми робимо невеличку паузу. Ви не примикайтеся, тому що за декілька хвилин ми повернемося до цієї студії. Як завжди, будемо говорити про актуальне та важливе.